Дорогі співвітчизники, звертаюсь до вас від імені спілки християнських письменників України. Перед лицем нових загроз і несамовитих ворожих викликів серед наративів солідарності з Україною, близьких до цинізму, серед підступних зрад і хвилі розчарувань, що ми, кожен з нас, можемо зробити для України, для свого народу, для своїх захисників і для своїх сімей. Ми можемо сьогодні і надалі зробити те, на що не спромоглися наші можновладці, на жаль. Чи то з духовного невігластва, чи то з інших причин. Хоча сама історія свідчить, що в часи найбільшої небезпеки, національної небезпеки, навіть такі потужні країни, як Сполучені Штати Америки і Англія, оголошували загальнонаціональну молитву і піст і отримували надприродню відповідь за своє смирення і за своє благання до Всевишнього. Бо засновані ці країни на біблійних засадах і добре розуміють вічний духовний закон. Благословений той, хто покладає надію на Бога і вчиняє його своєю твердиною. І проклятий всякий, хто людину робить своєю опорою і відвертається від Господа. А що ж ми? Країна з найбільшою в Європі чисельністю віруючих. Країна, в конституції якої закарбована віра в Бога і відповідальність перед ним. Ми найперше маємо об'єднатися від школяра до пенсіонера і відкрити загальнонаціональний молитовний фронт за Боже чудо перемоги над зовнішніми і внутрішніми ворогами, за наших воїнів, за спасіння і відродження України. Як сказано у Святому Письмі, «Спаси нас, Господи, і спасені будемо, бо Ти – слава наша». То що ж ми, наш народе? Що ми маємо робити? Що ми можемо всі, кожен з нас, зробити для нашої країни і для нашої перемоги? Ми маємо скріпитися надією на Бога. Ми маємо упокоритись перед Ним у непохитній вірі. І тоді наші очі побачать чудо Божої перемоги. І тоді вороги наші також побачать і скажуть. Випадковість? Не думаємо. Тоді навіть вороги признають, що це не випадковість. Наша перемога як чудо від Бога, на якого ми надіємось і до якого ми звертаємося. І закликаємо кожного звернутися у молитві до Бога. Закликаємо кожного співвітчизника в Україні і за кордоном створити молитовний фронт, приєднатися до нього. Об'єднатися у молитві «Отче наш» о 9 ранку і 21 годині вечора повсякденно в ім'я Ісуса Христа до повної перемоги. Бо якщо Бог за нас, то хто проти нас? Дякую.